Арешт контрабандиста Атілу Горвата, підозрюваного в організації приватного кордону з Угорщиною, взяли під варту. Львівський районний суд обрав йому такий запобіжний захід на 2 місяці. З можливістю внести заставу 30 мільйонів гривень. Які звинувачення висунули Горвату, дивіться далі. Майже через місяць військова прокуратура відзвітувала про спецоперацію на Закарпатті 16 листопада. Тоді до області на спецтехніці, бронемашинах і навіть вертольотах прибули військові, прикордонники, співробітники СБУ, біля 300 людей. Провели понад 100 обшуків у місцевих жителів, яких підозрювали у причетності до організації приватного кордону з Угорщиною протяжністю 5 кілометрів. Що знайшли, стало відомо лише напередодні. Було вилучено понад 100 тисяч доларів США у фігурантів. Близько 10 тисяч євро, близько 217 тисяч гривень, 161 тисячу угорських форентів, наркотичні засоби, канабіс, зброю, боєприпаси до неї, гранати, документи щодо відчуження земельних ділянок. У 4 фігурантів справи, крім українських паспортів, виявили ще й угорські. За даними правоохоронців, у 2015 році у Берегівському районі була розроблена незаконна схема приватизації землі на кордоні з Угорщиною. Спочатку землі виділяли підставним особам, нібито для вирощування кукурудзи і пшениці. Але незабаром 28 ділянок виявилися в руках однієї родини з села Велика Бийгань – Аттіли Горвата та його дружини. На цих територіях організували справжній приватний кордон і використовували його для контрабанди цигарок і наркотиків. На земельних ділянках розміщені були вишки. Зараз ці вишки позрізали. З цих вишок можна було контролювати, вони були вище вишок прикордонників. І відповідно, з використанням техніки, тепловізорів, можна було вночі контролювати рух прикордонних нарядів. На жаль, такого обладнання, як в цих осіб, прикордонників, на жаль. Це один тепловізор, вартість його близько 30 тисяч євро. Під час спецоперації затримали Аттілу Горвата та екс-начальницю Берегівського відділу Держгеокадастру. Щоправда, судді їх відразу ж відпустили під домашній арешт. І ось майже за місяць військова прокуратура висунула нові підозри Аттілі Горвату. Тепер його називають головним організатором приватного кордону. Мовляв, саме він зібрав групу людей, впливав на чиновників. Затримали і висунули підозру і його спільникові. На цей раз львівський суд відправив Аттілу Горвата під арешт на 2 місяці. Але з можливістю внесення застави – 30 мільйонів. Гривень. Цю суму ще не внесли. Наразі, за інформацією військових прокурорів, уже вдалося відсудити і повернути у держвласність більше половини земельних ділянок Аттіли Горвата. Решта поки що залишаються у приватній власності. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер».